Черг у Мукачевському відділі головного управління Державної міграційної служби немає. А все тому, що тут давно вже працює електронна черга. Відповідно до установи громадяни приходять по запису. Та кожен має свої 20 хвилин на оформлення ID-картки або іншого документу. Заходимо на сайт Державної міграційної служби. Електронна черга. Послуги для громадян України є послуги для іноземців. Нажимаєте. Громадянин нажимає послуги для громадян України, паспорт громадянина України для вигляді ID-картки. Закарпатське підрозділ. Ну, наприклад, будь-який підрозділ людина обирає, наприклад, собі дає, наприклад, де зареєстровано, бо паспорт громадянина України виготовляється перший раз виключно за місцем реєстрації. Знаходимо Мукачівський МВ, ДМС України в Закарпатській області. Є я так. От ID-картка. І пише, увага, послуга за оформлення паспорта громадянина України у вигляді ID-картки виключає виключно за місцем реєстрації. Якщо ви зареєстровані в підрозділі, Мукачівський МВ, натисніть «Підтвердити». Підтвердити. Ну, дивіться, є місця. Дев'яте, де чорним, це є місця, де людина можна. 10.35, 10.55. Людина обирає, наприклад, зручний для неї період. Ну, наприклад, 9.35 набрали. Набирається тут прізвище, ім'я по батькові, номер мобільного, наприклад, який є, і надати згоду, і нажимати. Все, людина зареєстрована. Для оформлення першого паспортного документу у вигляді ID-картки при собі потрібно мати свідоцтво про народження, ідентифікаційний код, оригінали паспортів батьків. Якщо мова йде, наприклад, про зміну прізвища, то пакет документів, відповідно, трохи інший. Ну, зараз ми оформляємо цю зміну прізвища. Значить, для того потрібні документи – паспорт, ідентифікаційний код, ну і свідоцтво про одруження, і квитанція про оплат. І все. Ну, це ми оформляємо зараз терміновий режим, тут 7 робочих днів, а так 20 робочих днів. Перший паспорт у вигляді ID-картки надається безкоштовно на 4 роки, а от повторний громадяни отримують вже на 10 років. Перший паспорт громадянина України у вигляді ID-картки, він є безкоштовний, інший – 279 гривень. Наприклад, якщо в терміновому режимі – 366 гривень іде вже. Начальник відділу Іван Плескач також додає, що виготовлення таких карток проводиться виключно за місцем реєстрації. Виготовлення паспорта громадянина України у вигляді ID-карточки проводиться виключно за місцем реєстрації. Виключення становить лише особи, які досягли 14-річного віку і місце проживання їх не зареєстровано. Вони оформляються за місцем фактичного проживання в Україні. Поки що оформлення ID-картки при наявності паспорта старого зразка не є обов'язковим. Та ці громадяни, які не своєчасно вклеють фото у цей паспорт, змушені будуть оформляти ID-картку. Громадяни України, які досягли 25-річного або 45-річного віку, протягом місяця можуть вклеїти паспорт громадянина України зразка 1994 року фото. Для цього громадянам необхідно дві фото, 3,5 на 4,5, паспорт громадянина України, і звертаються безпосередньо заявою до нашого підрозділу, і ми вклеїмо фотографію. Якщо людина протягом місяця не подала документи для вклеєння фото у паспорт громадянина України, вона не може виклеїти, буде виготовляти лише ID-карточку. Коли крайній термін заміни паперових паспортів на ID-картки, поки невідомо.